Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Національний банк України другий день поспіль змінює курс валют. Наразі офіційний курс долара становить 41 гривню 24 копійки, а євро 43 гривні 46 копійок. Що впливає на курс долара і яким він може стати впродовж найближчих 2 місяців, говоримо сьогодні з нами економіст Едуард Каражия. Пане Едуарде, я вас вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Що і чому відбувається наразі з курсом валют? Ну, дивіться, я б не казав, що щось таке критичне або дуже значно, тому що курс колебання дуже невеликий, незначний, що касається долара. Так? Що касається євро, це, я б казав, не заслуга гривні, а заслуга долару, тому що ця пара, зараз ми бачимо між ними якісь відношення, що євро по відношенню до долара курс знижує. А вже гривня, як, знаєте, так, вже по накатаному йде, і я думаю, що курс євро до всіх валют в світі сьогодні, і, ну, відомих валют, має таке ж відношення, як до долара. Взагалі, як формується курс? Нацбанк його як не так захотів, курс нарисував. Ідуть торги біржові, і по ітогам тих торгів формується курс. І якщо просто так купити долар або євро в Україні неможливо, так просто захотів, пішов на біржу і купив. Це потрібно мати контракт міжнародний на імпорт якоїсь продукції або послуги, або якісь робіт. І під цей контракт комерційний банк має право купувати у Національного банку в той кількості, яка необхідна українській компанії. Що стосується продажу валюти, наші підприємства мають право тримати валюту у себе на рахунках достатньо довгий період, і це, як правило, вони цим користуються, тому що в надії, що курс долара, бачить динаміку, що він зростає по відношенню до гривні, і вони мають таке надію, що коли будуть продавати цю валюту, яка у них є, долар або євро або щось інше, що вони на цьому зароблять трошки гривні. Тому такий курс у нас є, як він є. Я б не казав би, що це щось дуже пов'язане з Трампом, хоча ми бачимо, що так, є такі коментарі, що він, скажімо так, планує щось в Україні робити. Він обіцяв, що до початку своєї, в час збирательної кампанії, що він, виборчової кампанії, що він закінчить війну за 24 години. От. Но я не думаю, що, знаєте, як кажуть, людина, кандидат президенти і президент – це зовсім інша особа. Як воно буде, ми подивимось. Звісно, хотілося б, щоб війна закінчилася як можна швидше, але щоб ні в якому разі, щоб Україна від цього не пострадала своєю незалежністю і територією також. Якщо ми вже заговорили про перемогу Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки і, ну, дещо пов'язуємо це з курсами валют, скажіть, будь ласка, якщо говорити більш загально, як ця подія впливає на економіку України? Чи спостерігаються певні зміни, певна реакція економіки нашої країни на перемогу Дональда Трампа? Ну, економіка України зараз знаходиться в такому стані, що не треба дивитися, що там справа зліва, краще дивитися, що у себе під ногами. І дуже великі підприємства, вони працюють на оборону, вони працюють на внутрішній ринок, хоча ми бачимо, що експорт в Україні зростає і майже по деяким позиціям, ну, чуть ли не вище, ніж був до війни. Тому, да, ми бачимо, що об'єми зовсім інші. Ринок споживача теж скоротився, тому що населення стало менше значно. Ну, як воно може відобразитися? Ну, бачимо, що, знаєте, як кажуть, ну, якась надія у тих, хто біля України, тут кого тут нема, хоча і думаю, що і багато українців теж мають надію, що ті слова Трампа, що він каже, що вони як, ну, будуть таким, збудуться як можна швидше. От як воно повлияє на Україну? Ну, дивіться, як ми, що ми будемо робляти, які будуть на замовлення. То, що я зараз бачу, дуже великий йде такий поворот в сторону, розворот в сторону воєнно-промислового комплексу. Це дуже гарна сфера діяльності, котра достатньо прибуткова, котра трудоємка, да, то есть, ну, це продукт, який має
споживчі потреби на ринку світу. Якщо навіть війна закінчиться, це може служити таким дуже мультиплікатором, да, котрий дасть економіці України розвиток, тому що експорт, він завжди буде на цю продукцію, і ми знаємо, що Україна буде виробляти ту продукцію, яка на рівні стран НАТО. Це означає, що люба страна Африки, Латинської Америки, тільки б у них хватило грошей цю продукцію купувати. От. А інше, що касається агросектору, інших отраслів виробничих, ну, думаю, як би нема таких, це було гірше, ніж було до війни, тільки краще. Якщо повертатися до питання курсу валют в Україні, ми розуміємо, що Дональд Трамп буде робити заяви, він вже їх робить. Власне, сьогодні заявив про те, що його адміністрація займатиметься питанням закінчення війни Росії проти України. А дедалі, я так розумію, що цих заяв буде більше, ну і будемо спостерігати, як вони втілюватимуться в реальність, тобто в безпосередні дії в цьому напрямку. Як ви вважаєте, впродовж цих 2 місяців до інаугурації Трампа і після неї, як все, що відбувається, впливатиме на курс валют в Україні? Який курс, на вашу думку, ми можемо побачити впродовж цього терміну? Ну, це дуже важке питання, і гадати я зараз не буду, і не кажу, який курс. Я тільки можу що казати. Якщо курс гривні буде до долара вищий, економіка України не дуже виграє, тому що експорт продукції, який зараз є, він знизиться, тому що наша продукція буде не така конкурентна, як зараз при більш дешевій гривні, по-перше. По-друге, ну, інвестиції в Україну будуть не такі цікаві, як при низькому доларі курсі гривні. Чому? Тому що, щоб, скажімо так, перевести долари в гривню, тому що все одно в країні в нас, якщо будуть долари, євро, інша валюта, вона буде конвертуватися в гривню. І в цьому випадку на 1 мільярд гривень потрібно буде більше потратити доларів. Да? Це теж не така вигода. З іншого боку, ніж чим дешевше гривня до долара, тим дорожче для нас зброя, яку ми зараз купуємо, обладнання військове дорожче за валюту, яку ми купуємо, і дорожче будуть енергоресурси, нафта і газ, які ми теж трошки купуємо за кордоном. Тому десь для нас, ну, важливо, щоб просто воно, як воно є, трималося, щоб було стабільно, щоб ці всі, скажімо, економічні підприємці, хто займається підприємницькою діяльністю, могли планувати собі витрати, дохіди і якимось чином, ну, впевнено себе відчувати на ринку, і щоб він був не таким важливим. Пане Едуарде, я дуже дякую вам за аналітику, дякую за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, з нами сьогодні був економіст Едуард Каражия. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь Українську службу інформації. На все добре.